Усім привіт! Зміна особистого стилю, тяжіння до нового звучання. Для Аріни Домських це тільки початок. На що ж насправді здатна артистка? Дізнаємося у новому кліпі на пісню «Прості, що я не ангел». Днями прийшли зйомки нового відеоролика Аріни Домські, в якому вона показала неабияке новаторство. Ну, по-перше, зміна образу. У попередніх роботах я була зовсім інша, дівчина з косою, так можу сказати. Зміна режисеру, я думаю, що все ж таки зміна стилю музики, тому що вона була такого більш електронного звучання. Це єдина локація, але в нас буде багато цікавих моментів. Всі ребята, які окружають Аріну, вони всі вначале прикриті масками западних знаменитих скандальних людей. Но когда они снимают эти маски, мы понимаем, что они еще более скандальны. И, в принципе, люди, которые окружают Арину, говорят о ее характере и о ее настроении, и о том, что она готова быть резкой, и готова быть скандальной, и готова внести какой-то более дерзкий образ. За словами нового режиссера Арины Евгении Удовенко, кліп буде знятий в сюрреалістичній формі. Основою ж декорації буде дзеркальна конструкція, яка відобразить оточуючих в декількох вимірах. Чому ми вибрали дзеркало? Тому що воно максимально футуристичне і може передавати всі образи в максимальних ракурсах. У нас будуть також присутствувати елементи танця, рисунок тіла. Це буде передавати нас нежність, опять-таки страсть між двома людьми. Як такого сюжету немає, і мені хочеться розкривати всі таємниці наперед. Побачити кліп, я думаю, побачити того героя, який буде ще зі мною.